Всім доброго вечора. Чути, видно. Напишіть, будь ласка. Видно, да, чути. Хорошо. Тоді від вас питання чекаємо, якщо є. Сьогодні у нас також дві інтересних теми. От. Будемо трошечки. Сьогодні вивчати зупинка і стоянка, а також приз перехрестя. От. Що? Так, перше питання пішло. Зараз, секундочку. Так. Ну, так, питання на екрані. Перше. Так, давайте глянемо, що тут. Замежимо населену пункту. З якою максимальною швидкістю допускається рух цієї дорозі легкового автомобіля, якщо він рухається за межами населеного пункту, крім транспортних засобів, які керують під'їзді старше на 2 років. 90 км на годину. Ні, ну тут я не вчитник ні в чому питання. Так, ладно. Так, хорошо, давайте друге питання. Так. Яка максимальна швидкість встановлена легкових автомобілів на цій дорозі за межами населених пунктів, крім транспортних засобів, якими керують водії зі старшим до 2 років? 90 км. Ну. Це саме ж питання. Добре, не розумію, чому 90. Я розповідаю. Так. По-перше, чому 90? Тому що поза населених пунктів. Якщо дорога не має розділової смуги у вигляді кругу або бульвару, чи ще якої такої, то в цьому випадку швидкість максимально дозволяється 90 км на годину. Якщо дорога має відокремлені проїзні частини, тоді вона дорівнюється до дороги для автомобілів. І тоді на цій дорозі дозволяється рухатися зі швидкістю 110 км на годину. А так 90, але тільки по цій дорозі, по якій ви їдете. Навіть коли ви заїжджаєте у населений пункт на самому тлі, то рухаючись по цій дорозі, вам дозволяється рухатися зі швидкістю 90 км на годину. Якщо ви з'їжджаєте, то тоді 50. Так, країна, хотіла уточнити організаційні питання. Після проходження курсу теорії ми здаємо іспит у МВС, чи ми точні у автошколі. Ні, ребята, ви складаєте іспит у МВС. Ми відказалися від свого внутрішкольного іспиту. Ну, по-перше, навіщо вас тестувати, якщо я вас на кожному занятті тестую? Смисла не бачу взагалі ніякого. Оцінки ставити? Я вас умоляю. Ні. Тестуватись буде зразу у сервісному центрі. От. Та ради Богу, ні за що. От. А після того, як склали іспити, ну, Ольга там вам Ольга напише, коли ми перед останнім заняттям наше, вона напише там. Багато чого дасть. Ссылки на то, як складати іспити, розповість там все діла. А от, а після того, як ви складете іспити у сервісному центрі, ви тоді до неї звертайтеся, вона вас запише до інструкторів. І розпочинаємо працювати вже з інструкторами. Відпрацювати те, що вам потрібно з інструкторами, мінімально 10 занять. Якщо треба більше, то саме з інструкторами договоритись. От. Навчитись їздити і через це складати іспити поведіння. Майстри підготують вас, покажуть екзаменаційні маршрути, ви по ним пройдетеся декілька разів, що ви їх запомнили. І можна буде складати іспити. Скажу одразу, чесно і відкрито, маршрути легкі, не важкі.
Я серьезно кажу, маршруты не важкі. Тому просто відносять до них серйозно. І склади іспити легко. Зараз не те, що як до війни було. До війни було взагалі мрак. Іспит складався із двох половин. В першу чергу, ви повинні були скласти іспит на закритій площадці. Тобто ви повинні були відпрацювати рух заднім ходом у гараж, зворот у габаритному дворику і бокова парковка. Скажу так, фігури важкі, дуже важкі. Тільки той, хто склав ці фігури, мог далі, надалі, вже після обіду складати другу частину іспиту, уже рух по місту. Там теж у нас була не дуже важкий, не такий, що дуже важкий маршрут, скажімо так, не важкий, але там він був такий заморочений трошки. Там при виїзді на Матюшенка треба було пропускати машин багато, світофори там працюють тільки пішохідні, якщо хтось натисне кнопочку, тоді повезло, не натиснути, треба було довго стояти ждати. Ну, скажімо так, важкувато було здати самостійно. Ну, можна, здавали, можна було підготуватися і скласти ніфігіор. От, зараз набагато облегшили, набагато, так що не переживайте, все буде добре. Ну, я ж кажу, у нас, як правило, от ми у вівторок закінчуємо вчитися. Я думаю, що вже в середу або в четвер хтось із вас складе перший іспит. З першого разу. Це я вже чесно кажу. В кожній групі склали і в Телеграм, будь ласка, щоб мені було приємно. Ще питання, якщо є. З першого, хтось з другого разу складе. Ну, це ж таке діло. Ви ж розумієте, що ви хвилюєтесь, приходите на іспит, думаєте, а, то іспит такий, як в школі, як на екзамені в університеті, чи кудись, да? Ні, такий самий, він простий, там такі самі люди, як і ви. Їх не треба боятися, не треба. А так ото, як ото, не знаєш, нервувати, і робиш помилки. Ще є питання? І тиша. Ну ладно, раз питань нема, тоді давайте підемо, бо тема таки доволі великі. Перша наша тема – зупинка і стоянка на екран. Ось вона. І під самого-самого початку. Зупинка – зупинка в місті дозволяється тільки в спеціально відведених для цього місцях. Тобто, що це за спеціальне місця? Або заїзні кармани, як на першому малюнку, або біля бордюра. За відсутності спеціальних місць для стоянки або узбіччя дозволяється паркуватися якомога правіше, так, щоб не перешкоджати іншим. Це також є. Ще покажу, що право дорожнього руху дозволяє паркуватися не тільки з правого боку, а ще і з лівого боку. От зараз тут на малюнку показано, як паркуються машини на узбіччі в населеному пункті. Ну, тут є вимоги до водія. Треба, щоб дорога була мала не більше, ніж по одній смузі в кожному напрямку. Не більше, ніж по одній смузі в кожному напрямку, це перше. Без трамвайних шляхів посередині дороги, без суцільної лінії розмітки і без забороняючих знаків. Тоді в цьому випадку дозволяється паркувати, зупинятися як праворуч, так і ліворуч. Але при цьому ми не повинні перешкоджати руху зустрічним транспортним засобом. Тобто ми не повинні так бути, знаєте, з криками «Бензай!» в ліву сторону раз і зупинився там за 20 метрів до машини, яка рухається теж вам на зустріч. І тому, хто рухається на зустріч, діватися нікуди, або в вас влізатися, або в зустрічну машину. І він не знає, теж гальмує, думає, господи, хоч би трошки не зачепити його. А ви сидите так, як дивитися, ну вдарить чи не вдарить, вдарить чи не вдарить, вдарить чи не вдарить. А я вже зупинився. Цього робити не можна. Ну,
Тобто, ну от як тут показано, бачите, рухається білий, а не називається чому тільки РЕС, но тут показано, що водій цього маленької вантажівки, бачите, з пунктичком показує. Тобто він повинен пропустити зустрічний транспортний засіб, зустрічний цільний смуги показаний. Тобто він має перевагу перед цим автомобільчиком. Далі підемо. Виняток. Це дороги з одностороннім рухом. На лівій стороні дороги зупинка та стоянка дозволяється в населених пунктах, на дорогах з однієї смуги для руху, смуги руху для кожного напрямку, без трамвайних колій посередині, та на дорогах з одностороннім рухом вантажів, та на дорогах з одностороннім рухом. Вантажним автомобілям дозволено максимальну масу понад 3,5 тонни. На лівій стороні дороги з одностороннім рухом дозволяється лише зупинка для завантаження або розвантаження. Що про це хочу сказати? Значить, дивіться, на дорогах з одностороннім рухом, нам, водіям легкових автомобілів, дозволяється зупинка як по правій, з правої сторони, так і з лівої сторони. Вантажівкам, тут я сказав, для погрузки і розгрузки вантажу, а також дозволяється тракторам, а також вантажним автомобілям, які виконують застосовані у приборки території. Також це в виді винятка. Це їм також дозволяється. Винятків цього немає, але це на всяк випадок, щоб ви знали. На всяк випадок. Ясно. Ну, отаким от чином виглядаємо. Дорога з одностороннім рухом, ми можемо зупинятися як праворуч, так і ліворуч. І отут два малюночки показані зверху. Дорога обична, ми можемо як справа, так і зліва паркуватися. От, і дорога з одностороннім рухом так само можемо паркуватися. Отак паркуватися не слід. Це заборонено. Бачите, він зупинився, мало того, що зупинився так, що трамвай не проїде, але ще й порушив право дорожнього руху, дорога має трамвайну колію, трамвайну лінію посередині дороги, в цьому випадку паркуватися тут заборонено. Люди хочуть відштовхнути машину, щоб мог проїхати трамвай, бо там їх скопичилось багато. От в цьому випадку приїжджають поліцейські, ставляють протокол, забирають машину на штрафплощадку, а потім оцей водій, який отак поставив цю машину, буде відшкодувати через суд прилічну суму грошей за простой трамвай. Трамвай їздить по часу, у них є розклад руху, і за те, що це він так поставив, йому прийдеться дуже дорого відшкодувати. Я думаю, що цієї машини, якщо її потім продати, не хватить за те, щоб розчитатись із трамвайним депо. Нема забороняючих знаків, нема трамвайних, без трамвайних колій посередині, нема забороняючих знаків. Кстати, між прочим, цей знак діє до кінця цієї жовтої розмітки. Так. Може така бути розмітка, це зупинка маршрутних транспортних засобів, ви знаєте. Тобто тут також заборонено зупинятися. Заборонено зупинятися по центру дороги, якщо по центру дороги є бульвар чи розділова смуга. В цьому випадку біля бульвару або розділової смуги зупинятися заборонено. Щоб ви розуміли, що це не дорога з одностороннім рухом, це дорога, яка має роздільні проїзні частини. Все. І вона від одного суцільного бордюру до другого суцільного бордюру. Це одна єдина дорога. Просто вона має розділову смугу у вигляді бульвару, на якій ще розташований тротуар для руху пішоходів. І в цьому випадку з лівої сторони ставити машини нельзя. Заборонено. Заборонено ставити у два ряди. Паркуватися можемо тільки в один ряд. Тобто велосипеди або мопеди без бокового причепу дозволяється ставити у два ряди. Мотоцикли без бокового причепу, бачите, тут з боковим причепом показані, ціні не можна, а без бокового можна у два ряди ставити. От. Далі. Паркуємося під кутом лише попередньою частиною автомобіля, і якщо не заважаємо іншим транспортним засобом. Якщо дорога має рядом з дорогою тротуару пішохідну доріжку, то ми можемо паркуватися ще й під кутом до проїзної передньої частини автомобіля. Чому передньої? Щоб
с ненароком наїхати на пішоході. Так, а в кого там включений мікрофон? Чують щось, аж кашляє. Вікторія? Ясно. Ладно, виключу я тоді. Так, далі пішли. Виключення. Паркування на підйомі задньою частиною. Якщо дорога йде на підйом, то паркуватися під кутом можна тільки задньою частиною. Щоб запобігти відкочування машини назад, таким чином ставиться машина під кутом і упирається колесом у бордюр. Далі. Особливості табличок. Спосіб паркування. Я вже розповідав, ще раз розповім, що ми, водії, можемо ставити на стоянку машину тільки так, як показано на табличці. Але на нижньому малюнку показано, як спосіб постановки на стоянку, як можна паркуватися усім машинам, легковим, вантажівкам, з дозволеною максимальною масою, ті, що більше 3,5 тонн. І автобусами, і мікроавтобусами, так, таким чином, як показано на табличці. На верхньому малюнку дозволяється таким чином ставити тільки машини легкові, а також мотоцикли з боковим причепом. Ну, тобто з коляскою. Ну, так. От таким чином можуть ставити усі. Тобто це поставлені на стоянку, правильно поставлені машини. Оце. Ніхто отут нічого не порушує. Не порушує. В цьому випадку також ніхто нічого не порушує, тому що ця машина газель, яка тут намальована, вона тут також підлягає під категорію легкові автомобілі. От. Тому що вона з дозволеною масою до 3,5 тонн. Далі пішли. Тільки легким автомобілям та мотоциклом, тут спосіби паркування різні поставлені, ладно, тут їх і не видно дуже. От, тут отак хорошо видно. От тут вантажівка поставлена з порушенням правил дорожнього руху. Так ставити не можна. Їй взагалі в цьому місці стояти не можна. Так, і так також, якщо це дозволено максимальною масою до 3,5 тонн, то він поставлений правильно. Якщо ні, то тоді неправильно. Хоча в даному випадку сказано, що тільки легковим автомобілем, а також мотоциклом з боковим причепом. Далі. Якщо трамвайні рейки з правого боку проїзної частини, тоді на трамвайних рейках дозволяється зупинятися водіям тільки для посадки і висадки пасажирів. І також при цьому не повинні ми не повинні задавати перешкоди руху трамваєм. Тобто не можна обігнати трамвай і перед ним зупинитися, висаджувати пасажирів. І слухати, як він там ззаду дзеленчить. Ну, це не по-людськи якось. Понятно, да? Тобто пропустіть трамвай, а потім зупиняйтеся і висаджуйте пасажирів. Щоб коли вам ніхто ніде нічого не мішатиме. Далі. Зупинка заборонена на залізнодорожньому переїзді. На самому залізнодорожньому переїзді. Далі. На пішохідному переході, а також за 10 метрів до і після пішохідного переходу. Тобто, ну, отак взагалі не можна стояти. Хоча тут є, бачите, місця для стоянки є. Є місця для стоянки, на них стояти можна. Це як виняток. Але отак, як ці дві машини поставлені на самому пішоходу, на самій зебрі, такого стояти не можна. Далі. Виключення. Пропускаємо пішохода на пішохідному переході або зупинка на червоний сигнал. Висадка, посадка пасажирів. Тобто, розумієте, да, що, дивіться, у даному випадку ми пропускаємо пішохода, ми зупиняємося. Тобто, тут 10 метрів не відраховуємо. І якщо б тут стояв світофор, і був червоний, нам би горіло червоне світло, то ми так само б стояли таким чином, щоб нам було видно сигнали світофору. Понятно? Ніякі 10 метрів ми б не відрахували. Дождалися дозволяючого сигналу світофору і поїхали б собі далі. Далі, зупинка заборонена на мостах, у шляхопроводах, естакадах і під ними.
и пидными. Зупинка заборонена. Зупинка заборонена в тунелях, а також на в'їздах і виїздах з тунелів. Так, далі. На трамвайних рейках. Навіть якщо вони відокремлюють проїзної частини, тим паче. Далі. На перехрестях і плюс-мінус 10 метрів до перехрестя. У даному випадку водій А стоїть з порушенням, тому що до пішохідного переходу 10 метрів повинно бути. Водій Б порушує, тому що він стоїть за 10 метрів до перехрестя. Водій В не порушує. Так, ладно, пішли далі. На Т-подібних перехрестях, якщо нема суцільної розмітки, отак стоять, зупинятися заборонено. Отаким чином заборонено. Якщо у нас є суцільна лінія на Т-подібних перехрестях, то отак стояти можна. Можна. Але треба, щоб від машини, яка зупинилася, і до суцільної лінії розмітки, було не менше 3 метрів розділової смуги. У даному випадку суцільна лінія, це вона є як розділова смуга. Далі. Виїзди з дворів, стоянок, заправок 10 та 10 метрів від них в одному і в другому боці. Заборонена зупинка, якщо ширина проїзду для інших транспортних засобів менше 3 метрів. Увага, відстань міряємо до суцільної лінії, а за її відсутності до протилежного бордюру. Буває так, що їдеш по дорозі їдеш, а вона така вузесенька, що коли ти зупинишся, так як вантажівка зупинилася, то до бордюру менше 3 метрів. Тобто отака щедра така вантажівка вже не проїде. Легковушка єлі-єлі протиснеться, і то не така, щоб дуже широка. От. Так що це для чого зробили це правило. Зупинка на зупинках маршрутних транспортних засобів та плюс-мінус 30 метрів від цих зупинок. Тобто, якщо у нас є заїзний карман, то від закруглення оцих закруглень, бачите, показано, від закруглень 30 метрів в один бік і в другий бік зупинка заборонена. А також на самій зупинці нам зупинятися заборонено. Якщо нема заїзного карману, то від знаків зупинка маршрутних транспортних засобів в один бік і в другий бік 30 метрів. Ближче 30 метрів ставити заборонено. Ну, бачите, тут ближче. От, понятно? Тут, бачите, як поставили зупинка там маршрутного транспортного засобу, а також розклад руху. Ну, у нас такого нема, бо стовпи дуже дорогі, воно все на одному стовпчику, тому на другому боці дороги, там, де люди стоять, там буде стояти тільки один стовпчик. Один стовпчик. Але буде, якщо є така посадова площадка, то тоді міряємо від краю площадки до краю. Від одного краю 30 метрів і другого краю 30 метрів. Якщо такої площадки немає для того самого, то від стовпа, на якому стоїть знак, та сама зупинка маршрутного транспортного засобу. Далі. У місцях ремонту дороги та 10 метрів до таких місць, а також, ну, тобто, дивіться, за 10 метрів до цього знаку зупинятися заборонено, ближче 10 метрів. А також, якщо цей заборчик був би тут переривався, а просто, як у нас, знаєте, як став дерев'яний заборчик такий, отак, з полосатими лініями, от. А далі вони там працюють за цим заборчиком, так? І в зоні роботи дорожніх робітників також заборонено зупинятися. Тобто і за заборчиком там стояти також заборонено. Далі. У місцях, де створюємо перешкоду проїзду транспортних засобів чи руху пішоходів. У даному випадку ці дві машини зробили перешкоду для руху пішоходів. Далі. У місцях, де транспортний засіб перекриває світлофори чи дорожні знаки. Ну, таке у нас, к сожалению, ще трапляється. Можна таке зустріти на дорозі, може вантажівка стати, не задумуючись, водій просто побачив цей знак і не подумав, що він його перекриває. Хоча, якщо чесно сказати, дорога поза населених пунктів і знак зупинка заборонена, той, що він закрив, він взагалі непонятно для чого цей знак стоїть. Так, ладно.
Так, невеличка пам'ятка. Стоянка заборонена. Це, стоянка заборонена там, де заборонено зупинку. Тобто, якщо зупинятися не можна, то і стояти також там не можна. Ну, саме прочитайте потім. Так, далі. На тротуарах. Стоянка заборонена. На тротуарах. А також на тротуарах, якщо для руху пішоходів остається не менше 2 метрів. От. Тобто, тут, бачите, це вантажівка взагалі на тротуарі не має права знаходитись. А легкові автомобілі, крім легкових автомобілів, які можуть зупинитися на краю тротуару або на самому тротуарі, де для пішоходів остається не менше 2 метрів. Не менше 2 метрів. Якщо є не менше 2 метрів, то легковим автомобілям і мотоциклам з боковим причепом дозволяється зупинятися на тротуарах, де для пішоходів остається не менше 2 метрів. Стоянки та виняток місця позначені відповідними знаками з табличками. Тобто, якщо є таблички, тоді ставимо так, як показано на табличці. Легковим транспортним засобом та мотоциклом за умови, що пішоходом залишається не менше 2 метрів тротуару. Тобто, тут на першому малюнку, такому не дуже гарному, виднику, якому, показано 2 машини легкові, які стоять на тротуарі, але на з одного боку, де пішоходів стається 1 метр, з другого 2 метри. Так от, де 2 метри, там стояти можна. Де 1 метр – це порушення правил дорожнього руху. Отут я також показав, що машини поставили на тротуар, але таким чином поставили, що тут, ну, не дуже я бачу, щоб тут було 2 метри. Ну, плюс-мінус десь так. Далі. 50 метрів до і після переїзду. Стоянка заборонена. Це не зупинка, це стоянка заборонена. За 50 метрів до і після. І дивіться, міряється відстань від знаку, що це залізничний переїзд, не від першої рейки. Далі. На крутих поворотах заборонено. Так, далі. Переломи повздовжнього профілю дороги, а також повороти. Небезпечні повороти. В місцях небезпечних поворотів. Також стоянка заборонена. За містом, де оглядовість менше 100 метрів хоча б в одному напрямку. Далі пішли. Де через нас неможливий рух транспортних засобів чи пішоходів. У даному випадку машина зупинилася десь у парку, прямо на пішохідній дорожці. І своєю стоянкою вона мішає руху пішоходів. Так, далі. За 5 метрів від контейнерів для сміття або контейнерних майданчиків. Тобто, ви бачили, зараз у нас на Україні почти везде построїли контейнерні майданчики. Такі парапетичок, там все такі ящики, воно трошки огорожено спеціально такою сіточкою, красиво. Так от, за 5 метрів до і після оцих контейнерних майданчиків стояти заборонено. Тобто, оце отак не повинно бути зовсім. Тому що машина, яка обслуговує цей контейнерний майданчик або контейнери, вона не зможе під'їхати до них. А також заборонено стоянку на газонах. Ну, тут я показав, бачите, машина стоїть, це не можна вважати, що це газон. Газон – це штучно посаджена трава. Це той, хто сам спеціально висадив траву, стригає красивенько так. Це штучно посаджена трава, а це можна вважати не газон. Далі. Вночі або за недостатньою видимості за містом стояти на проїзній частині та узбіччі заборонено. Як виняток стояти можна водіям де? Ну, в мотелі. Це якщо вже доїхав до мотелю і став на стоянку в мотелі і пішов, зняв комнату собі спиш. Ну, якщо не доїхав до мотелю, можна стояти на АЗС.
на забранных станціях. Це як варіант. Я вже відповідав, мені розказував про це. Ну, бо було так, що їдеш, чуєш, що вже засинаєш, вже все, ну вже от. А до мотелю ще їхати, греці скільки. І тут забрав на станцію, вона як, знаєте, як, от, як острівець безпеки в морі. До якої доїжджаєш, заїжджаєш на ту заправну станцію, встигаєш лише двигун заглушити, відкидаєшся на сидіння і зразу вирубуєшся. Засипаєш, ну, правда, багато не поспиш, годину там, півтори години поспав, там, ну, 2-3 години поспав, ще буває так. Воно нам дуже невдобно спати за кермом. От. Проснувся, вже такий бодрячочком, вийшов там, покурив, є водичка, вмився. От, пішов, купив на заправки кофе. Вони цілодобово працюють, тому що можна купити кофе, хот-дог якийсь з'їсти там. Ну, понятно, що їжа там не дуже, ну, іноді хочеться шкідливої їжі. От, а особливо вночі, коли всі сплять в машині, і ти виходиш, покинеться, бере собі кофе і шкідливої якоїсь їди. Тихенько її з'їдаєш, щоб ніхто не бачив. І, запиваючи кофе, відходиш подалі від заправної станції, попиваючи кофе, сигаретки, якраз те, що треба. Далі. Залишаючи автомобіль вжити заходів, чи він не покотився, або в нього не проникли грабіжники. Ну, що я хочу сказати. Зараз, звісно, з цим гораздо проще. Не треба плигати по всій машині, клацати кнопки, там, шукати. Вийшов пік на сигналізацію, і вона встала на охорону. Раніше, звісно, було так. Я хочу розповісти один випадок. На Пушкінській, це ще стара Пушкінська була, з рейками трамвайними посередині. Я стояв там, раніше був магазин джакузі. Взагалі, для нього стояв, чекав знайомого. І наблюдав таку картину. Під'їхала машина. Не помню, японка яка-то Тойота, невеличка така. Вийшла дівчина, молода, ну я не знаю, років до 30, мабуть, біля 30. Хлопцям на 20, і мене щось різануло по очам, тому що щось наче не так. Я вийшов з машини на тротуарчик, став, запалив і йду вперед. Думаю, що ж мене різануло по глазам. Що я бачу? Пасажирське вікно відкрите от настільки. А водійське відкрите почти що повністю. Ну, отак і десь скло стерчить. Я, звісно, був в шокі. Знаєте від чого? Вона вийшла на хвилиночку. Там чи бутик який-то, я не пам'ятаю, то ли салон який-то. На хвилиночку вискочила. Сумочку вона взяла. Ребята, ну, ключі запалювання стерчать у замку. Ви розумієте, що вона просто кинула машину і пішла. Любий, поважаючи себе, угонщик, проходячи мимо такого, він просто побачив, він це як ляпас його по морді, розумієте? Це все одно як ляпас, він просто буде в шокі від такої наглості просто. Він сяде в цю машину, пройде два квартали, зайде десь якийсь двір, дасть бомжам гроші, щоб вони з мусорки перетягнули все в машину, усередину. Бо він буде, ну, дуже злючий на таке. Ну, йолки-шпалки, ну, зараз же виходячи, нажав на кнопку, скло закрилося, машина стала на сигналізацію. Ну, що ж тут такого, господи. Ні, от минут 15 я ото походив, сів в машину, знаємо, підійшов, ми поїхали. Її так і не було. Цього робити не можна. Серйозно кажу, по поводу, щоб не покотився, ну це вже таке, ну таке буває, дійсно, буває, що буває, зупиняєшся, автоматом ставиш нейтральне положення колісу, а за ручник забув, заглушив, або хтось відволік, заглушив, виходиш, я колись так дуже вийшов, до під'їзду ще не дійшов, дивись, моя машина, а мені кричать, дивись, машина котиться, я подивився, моя машина котиться, так я бігом за неї, єлі догнав. Отак, дуже забув поставити. Ну, у мене там, виходить, дорога повертав ліворуч, і по прямой, якби те саме, то воно просто влізло в кушиль. Ну, пошкрябало, ну, там. Ну, слава Богу, встиг. Отак теж буває. Так що дивіться, будьте уважними. Виходячи, перевірте, чи поставили ви на
швидкість або на саме ручні гальма. Далі, виходячи з машини, повинні вбедитися в тому, що це буде небезпечно, коли ви будете відкривати та відчиняти двері. Обов'язково може статися отаке. Кстати, тоже. Я коли вчився на курсах, у нас викладач розказував, що відчиняючи двері, повинен убедитися, що нікого ззаду немає. А той, хто об'їжджає машину, яка зупинилася біля правого бордюру, повинен об'їжджати її на ширину відкритих дверей. І я скажу, це навіть цим правилом знехтують наші водії. Колись, буквально на очах таке скоїлося, я сидів на виході з метро, Московський проспект, у мене там на той стороні дороги, це в сторону ХТЗ, виходи з метро. Там, де стоять, то зупиняються ті тролейбуси, маршрутки. Я тут сидів на виході з метро, там в холодочку чекав знайомого. А в мене на стороні курси були тоді, свій клас. От. Зупинилася Волга 31-го. Вийшли два дядьки, один такий здоровий, такий як я, товстий, може, ще більше. А другий такий невеличкий, корінастенький, такий водій. І вони пішли туди, там раніше було конструкторське бюро Малиша. Потім я вже тіля перенесли, це давненько було. От. Вони пішли, щось недовго вони там були, зупинилися і пішли. Вертаються обратно. І це ж маленьке обходи машину ззаду, як положено, все. Відкриває двері, дивиться назад, а там летить тут. Ринок кінного таке, прижок такий, знаєте, щось таке. От. І це такий плиге в машину, він розуміє, що він не встигне бігти. Машину, він плиге в машину. От. А це кинув отак от дверяку вивернув у другу сторону і зупинився. Від тіля виходить молодий хлопець. От. А там в чому смисл всього цього? Там, по-перше, біля виходу з вітру, тому що до парку Артюма, там біля виходу того з метро, там наступив осінь знак. Смуга для маршрутних транспортних засобів. Смуга руху для маршрутних транспортних засобів. Мало того, від цього знаку починалася суцільна лінія розмітки біла. Тобто відділяли цю смугу для маршрутних транспортних засобів. Якраз тролейбус розвертається тролейбус на Московському, і якраз заїжджає от якраз в цю смугу. І виходить хлопець молодий з цього рину, спершка на цього. А це ж з другого боку вийдеться, і до нього ж може. От ти такий сякий, ти що не знаєш, що ти повинен був поїжджати на ширину відкритих дверей. А тут теж підкований хлопець, молодий, такий років 25-27. Каже, ні, підожди, ти повинен був убедитися, що це буде небезпечно, коли відкривав двері. Починається перепалка, я ж людей небагато, це десь 11-12. Тобто ще нікого не було, може там чоловік 5-6 підійшло, і я підійшов вже. Інтересно спитися. Перший раз таке вже тішу на очах. Хоч і невеличка, але ж аварія. От. І вони вже дивуться, рішають викликати міліцію. Тоді ще ГАІ було. От. Я підходжу і кажу, хлопці, можна стряти вашу перепалку і дати вам добрий совіт? Совіт. Вони який? Я кажу, хлопці, пишіть друг другу розписки, що ви не маєте претензій до другого. І їжджайте від сюди з Богом, поки якийсь проїжджаючий мимо вас патруль не зупинився і не повідбирав у вас водійські посвідчення. Вони, а чого обоснують? Я кажу, подивіться, там бачите знак квадратний такий висить. Там висів знак 5.11. Для маршрутного транспортного засобу. На що то за знак? Цей знак, це смуга, я вам кажу, смуга для руху маршрутних транспортних засобів. Мало того, ця смуга ще відокремлена суцільною лінією розмітки. Ти не мав права тут зупинятися, тому що вона не переривається. Вона суцільна. А ти не мав права тут їхати, що привело до скоєння ДТП. Вас обох накажуть, і у вас обох забрати військові посвідчення. А тут товариш не під'їхав, всі знали, відкрив пасажирську. Давай бігом іду, це не можна біля суцільної лінії. Зупинився біля цієї суцільної лінії. Каже, давай бігом.
Я говорю, ладно, ребят, сам решит, да, садить, взрослый, кажется, смотрел. А ведь кому это знает? Я говорю, да их правонарушную руку выкладаю, выкладаю. Вот тут, конечно, на той стороне. Ну, ты же для тебя сам, если хочешь, ты так сделай. Я поехал, ну, я знаю, что они не выкликали полицейские, бо, видать, масти включили свои. Бо я ехал обратно, вертався десь через півтори години на той стороні, їх уже не було. Якби вони викликали гаїшників, гаїшників, то вони ще стояли там довго ждали їх. Гаїшник до них не приїжджав дуже близько. Ну, це так, на всяк випадок, що ми розуміли, що коли відкривати двері, може таке статись. Скажу, доволі таки неприємний. Неприємна природа. Далі пішли. Вимушена зупинка, прибрати транспортний засоб. Якщо неможливо, виставити аварійні заклади на зупинки, а також вжити аварійку. Це якщо зупиниться місця, де зупинка заборона. Ну, вимушена, щось зломилося. Але я всі кажу так, ребята, що бачите, що щось з машиною якось неправильно. Включіть правий поворот і з'їжджайте, поки вона ще рухається сама, з'їжджайте праворуч. До бордюру, що вона не зупинилася посередині дороги. Щоб потім отак не штовхати машину. Все одно, яка вона там машина була, але вона важкувата. Тобто ви повинні чути. Жити воєнну сигналізацію, а також виставити знак воєнної зупинки. Помните, да? В населених пунктах не ближче, ніж за 20 метрів, поза населеними пунктами не ближче, ніж за 40 метрів. Так, всі теми покінчено. Так. Питання. Якщо є питання, задаємо. Тема то серйозно, давайте. Смілій. Ну, чекаємо. Так, дивись питання. По поводу запрету остановки в місцях остановки маршрутних транспортних засобів. Взагалі ніяких ісключень нема. Ісключення тільки одні. В місцях зупинки транспортних засобів, маршрутних транспортних засобів. Дозволяється зупинка таксі, де висадки посадки пасажирів. А також стоянка автомобіля таксі з включеним таксометром. І в виді виключення дозволяється зупинка інвалідам на машинах, на інвалідних колясках або машинах зі знаком інвалідів. Оце єдині виключення. Все, більше нікому не можна стояти. Зупинятися і стояти. Ще питання, хороше питання, кстати. Ну, я думаю, вже питань більше немає, да? От такої. Ну, ладно. Тоді наступна наша тема – про Ісуса Христа на екрані. Ми підемо з самого початку. Види перехрестя. Перехрестя буває треболюбне перехрестя, там, де реагували якими світофор, включені робочі, які робили в режимі червоний, жовтий, зелений. Це вважається реагували. Якщо світофор виключений, або працює в режимі мигання жовтого сигналу, тільки один жовтий мигатливий, тоді таке перехрестя вважається нерегульованим. Тобто, якщо немає світлофорів зовсім, або є світлофор, який виключений, або працює в режимі мигатливого жовтого сигналу. У цьому випадку діють знаки пріоритету. Або таке перехрестя може бути ще й вообще без знаків. Тоді воно буде називатися трошки зовсім по-другому. Так. Якщо без знаків, без світлофорів. Хорошо, пішли далі. При повороті на будь-якому перехресті. Правий поворот. Пропускаємо велосипедистів, які праворуч від нас. Та пішоход за поворот. В даному випадку працює світлофор. У нас зелене світло.
заняли основные сигналы светофора, дозволяя рух в усых напрямках. Тот, кто рух ответит прямо, праворучь, леворучь, а также в зворотнему напрямку. В данном выпадку повертачи праворучь, чем леворучь, но повязку повертачи праворучь по пропускам велосипеда и стипу, який праворучь у нас, значит, рух от себя по велосипеде не доверишься. А также повертачи леворуч, понятно, пропускаем транспорт и засоби, який рух хотя на нас устыщ, прямо або повертачи праворуч. А также пешеходом пропускаем, как им так ожидать зеленый светофор. Вы же понимаете, в чем прикол? Вот видите, у нас зеленый светофор. Да? Вот белая машина, велосипед, да? Дымимся на светофор. Але и у пешеходов також зелене світло. Вы же понимаете, чому? Повертачи ми їх повинні пропускати, тому що їм могли горить так. Також зелене світло. Навіть якщо в них немає пішохідного світофору, вони використовують наш світофор. Вони повинні використовувати наш світофор. Якщо нам горить зелений, то і їм горить зелений. Вони приходять проїзну частину так само, як у нас прокладена дорога. Отак. А якщо ми звертаємося на нашу дорогу, то ми повинні пропускати пішоходів. Ось цей випадок, коли ми робимо лівий поворот, то ми повинні пропустити усі транспортні засоби, які рухаються нам на зустріч прямо, також повертаючи направо. Для цього ми виїжджаємо на середину перехресті, зупиняємося, потім пропустивши машини, проїжджаємо далі, а там далі, якщо є пішоходом переході пішоходу, ми пропускаємо ще і їх. Так. Де треба зупинитися на червоний, або що пропустити транспортні засоби та пішоходів. Безпосередньо перед стоп-лінією. В даному випадку, ребята, на що хочу вашу звернути увагу. Правила дорожнього руху кажуть, що ми повинні зупинитися перед світофором. Працює світофор. У даному випадку ми повинні зупинитися таким чином, щоб бачити сигнали світофору. Не отак викривляти голову, щоб хоч щось побачити, а стати так, щоб нам було видно. Оця суцільна лінія розмітки, стоп-лінія, намальована для чого? Бачите, перехрестя нарисована трошечки недомальована. Скажімо так, на перехрестях повинні бути пішохідні дорожки. Ну, зебри намальовані тут. Так от, коли світофор виключений, то для того, щоб пропускати пішоходів, намальовані оці стоп-лінії, щоб ми знали, де нам зупинитися для пропуску пішоходів. От так зупинятися, як синя машина. Да, так не можна. Але, ось отаким чином машини зупинуються таким чином, щоб бачити світофор. І якщо тут є зебра, то ця суцільна лінія, стоп-лінія, вона якраз для того, щоб дати можливість пішоходам перейти дорогу, якщо не буде працювати світофор. У нас таке буває, світло виключили, і виключилися всі світофори. Виключалися і все. Вони мертві, темні, нічого не працює. Тоді працюють знаки пріоритету. Але ж, в цьому випадку пішоходи, якщо не працює світофор, і працюють знаки пріоритету, в цьому випадку пішоходи мають перевагу перед нами. І якщо пішоход вступив на дорогу, на проїзну частину, ми повинні зупинитися. А от де ми повинні зупинитися? От для цього і є оця суцільна лінія. Стоп-лінія. Далі. Перед перехрестям, щоб залишилося місце пішоходам, що переходять дорогу. Тут, бачите, тут малюночок трошки не до цього. Точніше до другого. Тут водій, починаючи рух на перехресті, на зелене світло, повертаючи ліворуч, повинен руководитись світофором і другим світофором, кожним світофором на виїзді. Ладно, це ще буде у нас. Далі. Заборонено виїжджати на перехресті, якщо на перехресті або за перехрестям утворився затор, який змусить нас залишитися на перехресті. Неважливо, зелений нам горить, не зелений. Якщо утворився затор, ми не маємо права виїжджати на таке перехрестя. Далі, на що хотів звернути увагу, бачите, тут написано пункт 16.5. Регулювання перехрестя.
примерно звучить так. Виїжджаючи на перехрестя, починаючи рух на перехрестя, на дозвільний сигнал регулювальника або світофора, водій повинен дати змогу пішоходам закінчити переход проїзної частини, а також водіям, які на перехресті, закінчити проїзд перехрестя. Це так каже пункт 16.5. Я до чого це сказав? Доволі таки давненько. У мене була така ситуація. Вже поліція була, кстати, це десь 15-й, мабуть, або 16-й рок, або 17-й, ну, десь так. Я якраз їхав після заняття, ну, це вже десь пів на дев'яту вечора було, темно вже було. Перехрестя трактора будівників і юбілейний. Проспект Юбілейний, ну, той, що був 50-річчя Вовкіса. Я стою на юбілейному у лівій смузі з лівим включеним поворотом і повертати собрався наліво на трактор будівників. От. Я знаю, як працює там світофор. Це у Нірмаг України, щоб ви розуміли, де це. Чи як він називається? Торговий центр України. На Салтовки. Я знаю, як працюють світофори. Ці світофори працюють як? Спочатку загорається нам зелене світло, тобто на юбілейному. Потім загорається зелене світло тракторобудівникам. Потім і нам, і тракторобудівникам червоне світло. І зелене світло загорається усім пішоходам з усіх напрямків. От. Я стою ззаді, машини за 3-4 стоїть від мене поліцейська машина. Вони тоді їздили з включеними мигалками синього кольору. Постійно їздили. Вони їх і не виключали спочатку. От. Я, воно темно, а воно там блимка роздражає. Получається як? Виїжджають машини, нам загорається зелене світло, виїжджають попереду мене машини на світофор, ну, на перехрестя, чекають, поки пройдуть зустрічні транспортні засоби, вони приїхали. І далі починають їхати. Я за ними починаю тут. Я теж вже виїхав за лінію світофорів, все. Я починаю рухатися, а з лівої сторони зривається якийсь красавець на десятки на Жигулях. І я вже гальмую, а він мене оминає, ну отак прямо оминає. Тобто їде, і отак от мене оминає. І отак от всі, що справа рухалися, так вони мене оминали. Мені діватися нікуди, заді мене також стоїть машина, вона вже теж стоїть на перехресті. Що я роблю? Коли загорівся їм червоний, вони всі зупинилися, я включений з поворотом, приїжджаю перехрестя. Оця поліцейська машина виїжджає на зустрічну смугу, включає сирену, червоне світло, і їде за мною. Я вже розумію, що вони за мною їдуть. Я праворуч, там вже пішохідний перехід, їм зелений горить, нема нікого пішоходів, взагалі нема нікого. Хоч там і трамвайна лінія, там і трамвайна зупинка, все, але їх нема нікого. Я спокійно проїжджаю, і вони за мною дивлюся, ув'язуються, я зупиняюся праворуч, там карманчик такий. От, і вони за мною зупиняються. Виходю, я виходжу, вони мені зразу документи давають туди-сюди. Ну, я дав документи, не одне питання. Я говорю, а будь ласка, об'ясніть, чому ви мене зупинили таким чином. От ви порушили правила, пункт 16.10. Я говорю, да ви що? Який же це я пункт 16.10 порушив? Ви поїхали на забороняючи світло світофора, ви повинні були чекати. Я говорю, ні, стоп. Я кажу, виконав правила дорожнього руху, пункт 16.8. Він на мене дивиться. Який? Я кажу, водій, виїхавши на перехрестя проїзних частин з лівим поворотом, виїхавши на перехрестя проїзних частин, на дозволяючися на світофорам регулювальника, повинен закінчити в тому ж напрямку проїзд перехрестя, незалежно від світофорів на виїзді. Тобто я виїхав на роз'їжджаючий на світофор, я повинен закінчити проїзд перехрестя на забороняючися на світофора в тому напрямку, в якому я виїхав. Я зобов'язаний це зробити. От.
А порушив тут правило, то водить десятки. Мы тут, у нас все видно на відеорегістраторі, я говорю, хорошо. А от водить десятки, він не повинен був зриватися, він повинен дати змогу мені виконати, він повинен виконати пункт 16.5 і дати змогу мені покинути проїзд, покинути перехрестя, а тоді вже виїжджати на перехрестя. Пішли писати протоколи, пішли. От, там хлопець був, дівчина така злюча, яка то була, вискочила, забрала мене документи, пішла по комп'ютеру, пробила, все нормально, все хорошо. А він такий, починає рухатися, і його щось насторожує, він такий каже, ну ви не прав. Я говорю, що це не прав? Ну що це я не прав? Це, кажу, ви не прав. Ви хоч знаєте, що, про що каже пункт 16.10? Він про що? Пункт 16.10 нам каже, що на рухаючись на додаткову, якщо ми зайняли не свою смугу руху і стали в правому боці на додаткову секцію, і ззаді хтось нас попросив, то ми повинні повернути туди, куди показує стрілочка, де ж, якщо нам туди не треба. А й нема так дивіться. А відкрили так знати правила, дружі, хорошо. Я кажу, викладачом роблю, викладаю їх. Він каже, а чим докажете? Я кажу, а що треба? Він каже, ну є якісь документи. Я кажу, є. У мене, коротше, там є посвідчення. Я коли працював у торгово-економічному коледжі, нам, щоб не виписувати постійно перепустки, видали посвідчення викладача. Тобто заходиш, посвідчення віддаєш, а на обратному, коли виходиш від них, його забираєш. Отак у них там зроблено було. І в мене було посвідчення, де було написано викладач, я йому показав. Він мені, ну от ви не праві туди-сюди. Він чи не праві пішли писати протокол. Я йому кажу, ні, ну, те саме, ну, ладно, хорошо. Ну, давайте ми на перший раз вас прощаємо, і мене треба прощати. І читайте, що я винуватий, давайте. Він такий, ну, ладно, віддає мені документи, ця дівчина аж фиркнула, побігла кудись. Ну, не машина, кудись взагалі побігла туди, за трамвайну лінію. Чи матюкалась там, чи кричала щось по телефону. А взагалі, він такий, вже збирається уходити, потім можна питання? Я кажу, кажи. Скажіть, будь ласка, а якщо от ми пішли писати протокол, що б ви потім зробили? Я на нього дивлюся, підходжу так тихенько, кажу йому, скажи, пожалуйста, ти дурний? Ілі просто придурюєшся? Він такий на мене. Я кажу, чому так? Він такий, чому так? Я кажу, ти зупинив не простого водія, а викладача правил дорожнього руху. Мало того, що ти сам правил цих дорожнього руху не знаєш. Не знаєш. Ми б написали з тобою протокол, виписали. Я познайомився з тобою ближче, посвідчення в розвернутому вигляді, все як положено. Записав твої дані, номер твого жетону, номер вашої машини б записав. Все б записав. Сьогодні вечором зателефонував би своєму адвокату, а завтра з утра в прокуратурі написав би на тебе таку тілегу. Тому що ти мене зараз принижував до дачі взятки. Просто так, сам не знаючи правил дорожнього руху. Каже, ви страшний чоловік. І ти це спеціально, я вже не можу, я вже сміюся. Я говорю, ти що, серйозно? Ти балакаєш з викладачем, я своїм учням преподаю правила дорожнього руху, так вони в мене хоч знають їх. Де ти вчився? Я такий, теж розсміявся, каже, да, зовсім важко дуже. Я говорю, це тобі на будущий урок. Ладно, я кажу, я поїхав. Забрав документи і поїхав. Це я навіщо розповідаю? На те, що ви, мої учні, ви повинні знати правила дорожнього руху. Я спеціально вас ганяю. Спеціально заставляю, спеціально розповідаю такі деякі історії, тому що дивіться, колись з вами таке може просто приключитися. Якщо я не кажу, що ви прямо по пунктах знали правила дорожнього руху, але коли вас зупиняє інспектор і каже, от ви порушили пункт 11.4, який пункт 11.4? І він вам розповідає, от ви рухалися. Починаю вам розказувати, що попало, ви перестраювалися неправильно, там, і ще що. Блін, ребята, ви, допустимо, вже знаєте, що пункт 24, він ні в якому разі на це не те саме, не реагує. Там взагалі не про це сказано. А вони цим козиряють для того, щоб
на вас виписати протоколяку, щоб ви потім заплатили гроші. Я не кажу за взятку, ні. Їм хорошо зараз такі штрафи, що навіть штраф заплатити, то теж нормально. Він виконав свою роботу, нормально. План приніс і хорошо. Так, ладно, пішли далі. Лівий поворот через ворот. Обов'язково пропускаємо попутний трамвай. Якщо, я пам'ятаю, розповідав, якщо трамвай нам дозволяється рухатись одночасно, трамвай має перевагу. У даному випадку ми рухаємось прямо, а трамвай повертає праворуч. Ми пропускаємо трамвай. Отаким чином. Далі пішли. В зустрічі транспортні засоби, які рухаються прямо або роблять правий поворот, виїжджаючи на перехрестя проїзних частин. Ось на перехрестя. Побачите, показано посередині, на середину перехрестя. Зупиняємось і пропускаємо усі зустрічі транспортні засоби, які рухаються на зустріч прямо або повертають праворуч. От таким чином. Ті, що повертають ліворуч, вони нам не мішають, а ми роз'їжджаємося правими бортами. Ну, отак це можна показати. Понятно, да? Далі пішли. Якщо дозволено рух одночасно трамваю іншому транспортному засобу, то трамвай має перевагу. Бачите, також водію рухового автомобіля зелене світло горить, трамваю зелене горить, трамвай рухається першим. Далі, якщо на регульованому перехресті траєкторії транспортних засобів перетинаються, застосовуємо правило правої руки. Ну і в даному випадку так само, повертаючи ліворуч, ми виїжджаємо на середину і пропускаємо всіх, хто рухається нам на зустріч прямо або повертає праворуч. Так. Якщо на регульованому перехресті виїхавши на перехрестя на зелене, ми зобов'язані його залишити незалежно від зеленого світлофора на виїзді. Це пункт 16.5. Так, те, що я вам казав. Далі. Винятки. По центру перехрестя розташований знак 5.62 або розмітка 1.12. У даному випадку, тобто є у нас розділова смуга у вигляді бульвару. Кстати, отаке, щоб понятно, як це діє, Московський проспект маршала Жукова. Місце, ну знаєте, якщо їхати, оце зелене Жигулі повертає в рост, щоб ви поняли. Там ще стоїть світлофор, тільки там бульвар набагато ширший. Чому в цьому випадку? У даному випадку водій виїхав на зелене світло світлофора, під'їхав там стоп-лінія, він повинен зупинитися на цій стоп-лінії, от, або на світло, або там горить червоний сигнал світлофора. Пам'ятаєте, я вам казав, що картинка не відсіляє, її, звісно, в другому місці було. Ось, якщо так. Отак, якщо брати оцю картиночку, да, совмістити з цією, що зараз. Понятно? Тобто ми користуємося кожним світлофором, на зелений виїхали, але тут червоний, чекаємо зеленого і далі приїжджаємо далі. Ну, як на тому малюнку. Або якщо нема зеленого, а є стоп-лінія, то зупиняємося на стоп-лінії і чекаємо, поки всі проїдуть. Чому? Понятно, що якщо нам загорається зелений, то тому білому також загорається зелений. Ми, повертаючи ліворуч, повинні їх пропустити. А стоп-лінія показує, де ми повинні зупинитися, щоб їм дати дорогу. Далі пішли. При русі та стрілку додаткової секції на світлофорі червоний плюс зелена стрілка рухаємося, як із другорядної дороги. Тобто у даному випадку, повертаючи праворуч на цю зелену стрілку, ми пропускаємо пішоходів, які переходять у даному випадку перед нами. Не той, що стоїть перед зеброю. Отой, що стоїть перед зеброю, йому горить червоне світло. Тому що по цій дорозі рухаються водії. Але нам, щоб повернути праворуч, отут перед нами будуть проходити пішоходи, ми їх пропускаємо, а також виїжджати на цю дорогу, пропускаємо тих, хто рухається по цій дорозі, куди ми збираємося повернути. Ясно, да? Їх також пропускаємо. Тільки потім повертаємо. Ну, отак ще можна показати, може бути світлофор, стрілка ліворуч, стрілка праворуч. Але це з зеленим. При русі на стрілку
Яка на таблиці поруч із червоним, на світофорі червоний, пропускаємо всі транспортні засоби та пішоходів. Ну, в даному випадку, дивіться, у нас червоне світло, а якщо додаткова секція, тут збоку представить дві таблички, додаткову секцію, зелена стрілочка там горить, то пішоходів ми тут пропускаємо по-любому і повертаючи пропускаємо ті машини, яким горить зелене світло, бачите? В даному випадку на табличку так само ми... Табличка – це та ж сама додаткова секція, тільки вона робить постійно. І нам, щоб на червоний світофор, на червоне світло повернути праворуч, ми повинні пропустити пішохода, машини пропустити, далі повертати праворуч. Спитайте, в чому різниця стрілочки на таблиці і стрілочки в додатковій секції? Ну, я вже вам казав, що оця стрілочка на табличці і додаткова секція, у них фактично немає різниці. Вони так само дають можливість повертати нам на червоне світло світофора. Але, якщо водій зайняв не ту смугу руху, тобто, ну дивіться, наприклад, три смуги руху. Середня і крайня ліва стоїть по 10 машин, а вправо і нема нікого. Представляєте, 10 машин до світофору. Ну, ми ж всі нормальні, да? Ми ж українці, да? Прекрасно все бачимо, все розуміємо. Звісно, що під'їжджаємо на світофор і убіждаємося, що на світофорі є додаткова секція. Вона бах і включилася, зелена стрілочка праворуч. Ну, глянули в зеркало, нема нікого, ну, стоїмо, чекаємо свого зеленого світла. Це не забороняється правилами дорожнього руху. Це не забороняється. Ви стали у вільну смугу руху. Нічого страшного тут нема. От. Але якщо ззаді під'їхала машина і посигналила вам «дай дорогу», у цьому випадку, якщо це додаткова секція, ви зобов'язані повернути праворуч, куди показує стрілочка, навіть якщо вам туди не треба. А там далі вже робіть як хочете. Хочете доїхати до розриву, розвернулися, стали обратно на стежі перехрестя, тільки справа поворотом. Або проїхали другою дорогою. Так от, таблиця на рівні червоного світла таких привілеїв не має. Тобто, якщо у нас табличка на рівні червоного світофору, і горить червоне світло світофора, ззаді хтось сигнал, то він просто не знав правого дорожнього. Ми зупинилися у правій смузі руху, тому що нам їхати прямо, тому що вона була вільна, і на табличку ми нікого нічого пропускати не потрібно. А от додаткова секція зобов'язує нас повернути туди, куди показує стрілка, якщо ми зайняли не свою смугу руху. Пішли далі. Увага, завжди пропустити пішохода, якому, якщо йому зелений. Ну, тут і понятненько це. Далі пішли. Увага. Водій не повинен створити перешкоду руху іншим на зелену стрілку, якщо світиться. Ну, тут два маленьких, бачите, два маленьких таких малюнка. На першому малюнку додаткова секція світиться. Ззаду під'їхав транспортний засіб. Водій повинен повернути туди, куди показує стрілка, навіть якщо йому туди не треба. А от на табличку не зобов'язано. Зобов'язано їхати праворуч, якщо позаду знаходиться інший транспортний засіб. А тут не зобов'язано їхати праворуч, якщо ззаду знаходиться транспортний засіб. Так, ну, оці перехрестя, ми вже їх розглядали, да? На перехресті рівнозначно один, посуваємося дорогою транспортним засобом, що наближаються праворуч, правила правої руки. У даному випадку, ще раз повторюсь, першим починає рух синій автомобіль, виїжджає на середину перехрестя і зупиняється. Чому? Тому що по правилам дорожнього руху він повинен зупинитися і дати можливість приїхати тим, хто рухається йому назустріч прямо, а також повертаючи праворуч. Тобто він буде пропускати білий автомобіль. Синій приїхав на середину дороги, зупинився. Далі якраз у червоного немає перешкоди справа. Він поїхав через перехрестя. Далі проїжджає білий і закінчує з перехрестя синій автомобіль.
Помните, якщо я казав, да? Якщо під'їхали з чотирьох сторін, то правила дорожнього руху кажуть, там такого в житті не буває. Ну, я вам казав, тут в цьому випадку ми користуємося правилом 3D. Дай дорогу дураку. Зупинилися на синьому автомобільчику, на білому, да, на білому, наприклад. Зупинилися. Інструктор вийшов на вулицю і показує, проїжджай. Проїжджає червоний автомобіль, потім джип проїжджає, потім синій автомобіль, потім проїжджає вже учбовська машина. Тобто ми культурні, нам спішити нікуди, на кладбище ми не спішимо, тому хай проїжджають. По таким чином розійдуться в даному випадку ці машини. Це найкращий варіант. Далі, на нерегульоване перехрестя. На нерівнозначному перехресті водій на другорядній дорозі поступається дорогу всім, хто на головній. Так, це нерегульоване перехрестя. Перехрестя. Льоване. Господи. Ну так було. Дещо і забув, коли переводив. Так. На рівнозначному перехресті водій на другорядній поступається дорогу всім, хто на головній. Ну, це понятно, да? Це так, саме простіше. Цим правилом керуються і водії трамваю. Так само. Вот. Кстати, якщо у нас перехрестя рівних зазначенням доріг, і на цьому перехресті є трамвайні колії, то трамваї на цих перехрестях мають перевагу перед усіма водіями з усіх напрямків. Так що, якщо буде таке перехрестя, ви повинні знати, що трамвай, який рухається, він має перевагу на цьому перехресті. Ми повинні зачекати, дати дорогу трамваю, потім вже роз'їжджатися саме з другими водіями. Кстати, такі перехрестя у нас є. Доволі таки багато. Так, на будь-якому нерівнозначному перехресті трамвай має перевагу перед транспортними засобами, яке з ним на рівнозначній дорозі. Тобто, якщо трамвай на головній і трамвай на другорядній, то трамвай на головній має перевагу перед тими водіями, які також є на головній дорозі. Але трамвай на другорядній дорозі, він не має перевагу перед тими, хто на головній. Він також виконує... виконує требування знаку дати дорогу. Він має привілеї тільки перед тими, хто на другорядній дорозі. Той трамвай, який на другорядній дорозі, він має привілеї перед тими, хто на другорядній з ним дорозі. Отаким чином. Отут показано трамвай 1-3. Вони знаходяться на другорядній дорозі, на головній дорозі. Головна дорога поверта праворуч, там, де стоїть вантажівочка 2. Першим їде трамвай в місці з вантажівкою. Вони рухаються, можуть і рухатися, ну, однозначно, тому що у них траєкторії не перетинаються. Ну, вирішили зробити, спочатку рухається трамвай, потім їде вантажівочка, потім проїжджає оцей фіолетовий автомобільчик під цифрою 3. Далі, всі, хто на головній дорозі, вже проїхали, нема нікого. Після цього рухається далі. Трамвай 4 перший проїжджає із тих залишившихся машин. Після нього проїжджає автомобіль під цифру 5, тому що в нього нема перешкоди праворуч. А для жовтого водій автомобіля 5 є перешкода праворуч. І жовтий проїжджає останнім перехрестям. От таким чином. Тобто ми спочатку розганяємо тих, хто на головній дорозі, а потім розганяємо тих, хто на другорядній. Перевага в русі на нерегульованому перехресті з круговим рухом надається транспортним засобам, які вже на колі. Так. Отаку постановку знаків можна буде зараз бачити на всіх дорогах, де є перехрестя з круговим рухом. Тільки отакі. Раніше головна дорога могла рухатись через коло прямо, ліворуч, праворуч могла рухатися. Зараз головна дорога буде тільки на колі. До цього будуть стояти знаки кінець головної дороги,
Будда ставит такой знак. Далее пишу. Порядок проезда перехрестя. У данного випадку трамвай номер 2 стоїть на головній дорозі, а також жовтий автомобіль також є на головній дорозі. А ще є красний автомобіль на головній дорозі. Першим проїжджає, першу чергу проїжджає трамвай номер 2, далі автомобіль червоний, далі проїжджає жовтий автомобіль, потім проїжджає трамвай номер 1, і тільки після всього цього закінчує переїжджати синій автомобіль. От тут я писав, перший момент, це теж так, як воно є. Це прочитаєте потім. Ну, що так, якщо трактори транспортних засобів перетинаються дозволено на одночасний рух, керуємося правом правої руки. Є така. Ще про що хочу сказати. Увага! Червоно-сині мигалки завжди проїжджають першим. Завжди. Але виключення. Якщо на перехресті є регулювальник, то і червоно-сині мигалки виконують всі сигнали потреби регулювальника. Отут вони не мають перевагу перед регулювальником. Все одно він головний на перехресті. І вони виконують всі його дії. Якщо регулювальник покаже палкою «проїжджай», вони поїдуть. Якщо покаже палкою «стоп», буде стояти. І неважно, з яким там він світлом, з червоним, хоч зеленим. Все одно будуть стояти. Далі, наступне. При перетині дороги з покриттям і без нема знаків пріоритету. Дорога з покриттям вважаємо головною. Це ми знаємо. Да? Але якщо на виїзді з другорядної дороги є, на в'їзді на головну дорогу з другорядної є покриття, бачите, це кусочок асфальту, то цей кусочок асфальту не прирівнює дорогу з покриттям до цієї ґрунтової дороги. Цей кусок асфальту потрібен для того, щоб водії, які рухались по цій ґрунтовій дорозі, коли там дощ ішов, грязюка, грязюку ось оставляли от на цьому клаптику, а не виносили її на вже дорогу, по якій рухаються машини. Ясно, да? Так, далі пішли. Увага, якщо неможливо визначити покриття, вважаємо, що ми на другорядній дорозі. Далі пішли. Так, тепер питання до вас. Що на предыдущому малюнку вам здалося нереальним? Що там такого, що кидалося в очі, що такого бути не могло б? Ану, питання. Це хочу подивитися на вашу уважність. Наскільки ви уважно слідкували за картинками? Мені просто аж інтересно. Нас багатенько тут сидить. Це я спеціально перейшов на другу картинку. Бачите, вона тут аж на екрані є. Дорога проталена в снігу. Що? Ніхто нічого не замітив. Ой-ой-ой. Ніхто нічого. Ти не можеш такого бути. Я ж таки доволі довгенько картинку поки читав. Ну, там, зверху на картинку, над картинкою поки там написано, я читав, писано. Спеціально дав пару. О, покажіть ще картинку. Ну, та тепер то ви всі її прочитаєте. О, зараз Олексій. Головна дорога на знаки в другому направлені. Ні, Олексій, ні. Давайте я лучше покажу ще раз. Якщо неможливо визначити покриття, вважаємо, що ми на другорядній дорозі. Достатньо? А ну, ще раз. Так яка там головна дорога? Яка там головна дорога? Молодці. Да, ребята, да, молодці. Ну, да, тепер-то ви вже замітили. Да, жираф. Жирафи в снігу. Давайте покажу ще раз. А дорога, вона проталена, дорога є. Вона тут, бачите? Ну, в снігу. Це щось таке неймовірне. Ладно, пішли далі. Ні, якщо головна дорога на перехресті змінює,
она прямо к водителю, стоится между собой правой руки. В данном випадку водій мотоцикла проїжджає перший, а після нього проїжджають усі наступні водії, другі водії. Це тема закінчена. Закінчена. Що, не даю вам розслабитися, да? Ну так і я, що я можу зробити? Отакі заморочки в мене везде є, так що будьте уважними, уважними. Я хочу, щоб ви були уважними. Вам сказати іспити у ДАІ. Ну, в сервісному центрі. Це я так по сторінці я називаю ДАІ. Вам складати іспити. Не можна бути таким неуважним. Не можна бути. От хоча б тільки для іспитів. Я не кажу, що хай в житті ви можете бути, як вам так є. Але на іспитах ви повинні бути зібрані. І повинні бути уважними. Внимательними. Так. Питання я вас не спрашую. Я так розумію, їх поки ще нема. Але хочу вам задати ще декілька хвилин. Хочу задати вам, у мене питання по обгону. От хочеться мені, так і є, знаєте, противний, хочеться мені все. Так, готові? Внимание на екран. Ось вони питання. Зараз, що тут тупить. Інтернет, походу, працює як часи китайські. Так, питання номер один. Ось воно. Всі пам'ятають, циферка 1 – це питання, тире – далі циферка відповіді. Правильна відповідь. Таким чином ми в чаті відповідаємо на… О, опять у кого-то мікрофон включився. Так, виключайте, бо чатнув я. Так, що там у нас? Що вже всі повідомляли? Молодці, ай-яй-яй. Слухайте, молодці. Хорошо. Правильна відповідь. Відповідь номер 2. Правильно. За 100 метрів допередок залізничного дорожнього переїзду повинно буде закінчити обгін. Так, питання номер 2. Опаньки. Так, ну що, можу сказати, молодці, забороняється. Правильна відповідь номер 3. Хорошо, питання номер 3, ану на екрані. Так. Поясню. Поясняю.
Ну, по-перше, хто написав цифру 3, то неуважно дивився на малюнок. Дуже неуважно. По-перше, це не є обгоном. Якщо у нас дві смуги руху в одному напрямку, то це не є обгоном. Обгон – це випередження рухаючогося транспортного засобу, зв'язаний з виїздом на смугу зустрічного руху. Якщо мається на увазі, якщо у нас є тільки по одній смузі руху в кожному напрямку. У даному випадку це випередження. Це я спеціально знайшов, це бачите, там написано за рулем, це кацапський, та самий. Правила дорожнього руху кацапські. От. У них це, ну я ще по таким правилам дорожнього руху вчився, я скажу чесно. Це ще радянські правила дорожнього руху, оце вважається обгоном. Обгоном це вважається ще з радянських часів. У нас це вважається випередженням. Понятно? Так що це не обгін, це випередження. Якщо ви дочитали до кінця відповіді, то ви прочитали, що там написано. Що там написано, що це не обгін, це випередження. А отой знак поставили, ну, для чого мені поставили, бо я знаю. Хорошо. Питання номер 4. На яких з малюнків показаний обгін? Я вас сьогодні не за неуважність страшне наганяю. Заганяю. За те, що ви неуважні. От я розумію, що понеділок, день важкий, я розумію, що ви ж все одно ви ж відпочивали. Ну я ж вас два дні не бачив. А? Я вже заскучав, дій Богу. А ви так неуважно до самого. На уроці, а? Є питання. На якому з малюнків показано обгін? На якому? Малюнок 1 і малюнок 2. На якому? А тепер уважно читайте відповіді. Читайте відповіді уважно. І цифру правильної відповіді ставте також правильно. Уважно. А тут дивлюсь, ну взагалі ніяк не хочете дивитися, що ж воно там. Нема правильної відповіді. Є правильна відповідь, Андрюшенька, є. Перший малюнок, тут оця картинка, яка є, отак її переділили. Показана дорога, яка має по одній смузі руху в кожному напрямку, де фіолетовий автомобіль обганяє блакитний, попереду червоного вертається на зарані займану смугу. А другий малюнок – це відокремлені проїзні частини, де дорога має розділову смугу у вигляді клумби. О, як! Так на якому малюнку показаний обгін? На першому чи на другому? Андрій, а ну, як ви читаєте? Де показано з виїздом на смугу зустрічного руху? На першому малюнку чи на другому? А цифра, 3. Правильна відповідь – 3. Правильно, на першому малюнку, але правильна цифра відповіді – 3. Тобто, якщо ви читаєте відповіді, перша відповідь – на другому, друга відповідь – на обох, третя відповідь – на першому малюнку. Яка буде правильна відповідь? Відповідь – 3. На першому малюнку показано обгін, а вже на другому – це просто випередження. Ну, давайте останнє питаннячко у нас на вогні. Давайте отак. В якому випадку водій білого автомобіля правильно виконав обгін перед залізнично-дорожнім переїздом? О. Ну, тут ви молодці, тут ви це знаєте. Це я знаю вже. Я це знаю. Так, да, це було тільки малюнок другий був. Ну а що? Бачиш, Олексій, тепер уважно додивився, що було таке питання, але малюнок був другий. Ось він, отакий був.
Опа. Це малюнок, якщо придивитися, гоночний кар крутий, який обганяє вишні наші Жигулі. Просто Жигулі. Ну, це малюнок, картинку таку спеціально побачив. Прийшов її замінити. Так. Хорошо. Хорошо, значить, ребят, на сьогодні будемо, наверное, закінчувати. Час уже у нас закінчується. Якщо питання є, пишемо мені питання сюди. Якщо питань немає, ну, немає, значить, немає. Питань нема. Ви вже не обіжайтесь. Поганяв вас сьогодні трошки. А я вам обіцяв, що буду ганяти. А я вже. Все, на сьогодні все. Всім всього доброго. До завтра. Чекаю всіх, що ви бачите. 18:30. Добра ніч.